Слава Ісусу Христу! Від 29 березня цього року Україну відвідують мощі святого Іоанна Боска. Святий Іоанн Боска був людиною, яку Господь покликав у відповідному часі і у відповідне місце. Покликав для того, щоб зарадити одної з найбільш загальних проблем власне церкви. Це була молодь. І не звичайна молодь, але молодь опущена, молодь занедбана. До Боска був покликаний, щоб власне вийти її на зустріч і запропонувати щось свого, запропонувати їй новий спосіб життя, запропонувати то добро, якого ця молодь може і не бачила, щоб остерегтися зла, а в кінці дійти до неба. До Боска запропонував людям, молодим людям, нову дорогу радісті, дорогу доброти. Пізніше назвуть її превентивною системою виховання, тому що закладалося, щоб людина все зробила для того, щоб не допуститися зла, а не потім виправляти його. Вслід за Доном Боско пішли люди, які заснували так звану сьогодні Салезіанську родину. Це Салезіани Дон Боска, це доньки Марії, помічниці християн, так звані Салезіанки, Салезіанці співпрацівники і інші 28 згромаджень і угруповань в цій родині. Вони поширилися по цілому світі і на сьогоднішній день цієї родини вже нараховується близько 500 000 осіб. У 2015 році відзначатимемо 200-річчя від дня народження святого Іоанна Боска. До цієї події, до цього дня готується Салезіанська родина, а разом із нею ціла церква. В останні роки розпочало так зване паломництво або перегринація мощей святого Іоанна Боска. На меті це паломництво має відвідати ті місця, де Дон Боско сам не дійшов за життя, але дійшла його харизма, дійшло то діло, яке він колись розпочав у Італії. Ця перегринація або паломництво є необхідним для кожної людини, для кожного вихователя, для вчителя, для священника, щоб ще раз переосмислити собі всі фундаменти власне тої педагогіки, яку проведемо. Якщо йдеться про паломництво мощей Іоанна Боска на Україні, то від 29 березня мощі перебуватимуть в Одесі. Після Одеси будуть прямувати до Києва, наступною зупинкою буде Коростишів, Тернопіль. І 5 квітня мощі святого Іоанна Боска прибудуть до Львова. Спочатку перебуватимуть в греко-католицькій церкві Покрови Пресвятої Богородиці, потім будуть в кафедральному соборі Юра і нарешті в Римо-католицькому кафедральному соборі. 9 квітня після кафедрального собору мощі переїдуть до Перемишлян. Наступною зупинкою буде Бібрка і нарешті 11 квітня мощі святого Іоанна Боска будуть відвезені на кордон, щоб передати їх нашим співбратам зі Словаччини. Ці відвідини реліквії мають допомогти кожному із нас відкрити для себе певні таємниці виховання, відкрити те, що можемо не прочитати в книжках, але через власне святого Іоанна Боска може відкрити нам сам Господь. Цей час є часом особливої молитви і відомі багато чудес, зцілень, які відбувалися як за життя Дона Боска, так, власне, і після його смерті серед тих людей, які вшановують сьогодні, власне, Бога через святого заступника. І тому запрошуємо всіх людей небайдужих, людей, кому, може, близькою є справа виховання, або ті, які попросту мають що сказати Богові і можуть скористатися цим посередником, святим посередником для того, щоб занести свою молитву до Бога.